Сьогодні все більшої популярності став набирати сайт під назвою «BlaBlaCar». Це така собі альтернатива між міським маршрутком і автобусом. Тобто ви самостійно можете обрати собі машину і водія, з яким поїдете в те чи інше місто. Переваги сайту в тому, що ви швидше, дешевше і комфортніше зможете дістатися пункту призначення. Використовують сучасні послуги і депутати Луцької районної ради від радикальної партії Олега Ляшка. Я цим сайтом користуюсь двояко. І як водій, і як пасажир. Як водій користуюсь більше. Ще однією перевагою для водіїв є економія. На сайті BlaBlaCar так і пише: їдете кудись на авто, візьміть із собою попутників. Так ви зекономите на пальному, розділивши витрати на дорогу з пасажирами. Таким чином, Олександр Свирида, який до слова задекларував 8 земельних ділянок, 2 житлових будинки, квартиру, мільйонні статки і автомобілі люкс-класу Lexus та Toyota, вільний від заробляння коштів час, перекваліфіковується у VIP-перевізника. Дивіться, тут не питання, може, навіть грошей. Питання попутників. Дорога до Києва, дорога хороша, заколисує. Якщо я ні з ким не спілкуюсь, в мене є можливість, ну, умовно кажучи, навіть за кермом, знаєте, так їду і носом. А коли є співрозмовник, то з ним просто вже якось час, що про щось з ним говориш там туди-сюди, і вже якось, ну, енергетика зовсім інша, і легше їхати виходить. До слова, Олександр Свирида на сайті має статус амбасадора, тобто є найдосвідченішим водієм і використовує сайт вже не перший рік. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.